Перший етап змагання розпочався із виступу дівчат. Турнір складається із трьох етапів, розповідає головний суддя змагань Валерій Михайловський. Три етапи змагальних – це перша, друга і третя схема. До третьої схеми доходить два, доходить тільки шість кращих спортсменів по відбору перших двох. Буде вісім на фінальну схему. Приїхали досить високого рівня спортсмени. Є майстри спорту України з важкої атлетики, майстри спорту міжнародного класу з важкої атлетики. У змаганнях представлено три вікові категорії, додає Валерій Михайловський. Скайли – це починаючі спортсмени. Далі друга категорія – це в нас рік, які працюють в оригіналі, з оригінальні. Третя вікова категорія плюс 35. Хмельничанка Ірина Добронська на таких змаганнях перша. На першому етапі вибрала бронзу. Додає, заняття кросфітом допомагає їй бути здоровою. Настрій супер. Перший комплекс був досить легкий. Ми налаштовуємося на другий комплекс по-бойовому. Це підтримує мені форму, це в першу чергу моє здоров'я. Тобто, що моє тіло через 10-20 років скаже мені дякую за те, що я роблю зараз. Ілля Пушкар на першому етапі здобув золото. Хлопець каже, цей вид спорту розвиває усі фізичні показники спортсмена. Розвиває основні фізичні якості. Витривалість, сила, швидкість. Щоб перемогти у змаганнях, потрібно мати позитивне налаштування і хороший настрій, переконана киянка Наділя Мельниченко. Саме головне настрій. Буває, що може підготовлений бути слабше, але що настрою, адреналіном, все виходить, все круто. Турнір з кросфіту «Батл Поділля» у Хмельницькому відбуватиметься щорічно. Цьогоріч в обласному центрі планують провести ще два турніри, розповідає заступник начальника міського управління молоді та спорту Наталія Томусяк. Тільки в програмі громадських ініціатив нас місті нарешті велетенні проводити такі дійсно спортивні дії. Я хочу такі змагання, як сьогодні, кросфіту для «Батл», відбуватися щорічно. Андрій Гуменний, новини UA Поділля.